Мусимо розпочинати із трагедії. Вибух газу на столичній Воскресенці. Близько 11 ранку на Курнатовського, 26, прогримів вибух в житловому будинку. Ударною хвилою у квартирі на третьому поверсі повибивало шибки, постраждали сусідні квартири. Люди, на щастя, не постраждали. А подробиці далі в матеріалі Севінч Саломанли. Ми на вулиці Курнатовського, 26. Тут на третьому поверсі житлового будинку пролунав вибух. Попередньо відомо, що це сталося через витік газу. Чи дійсно це так, спробуємо з'ясувати. По приїзду побачили майстрів в даній квартирі. Там робився ремонт. Вони або варили щось, або різали труби, непонятно. І була маленька утечка газу, скоріше всього. Там є труба, яка була закрита не дуже правильно. Делали ремонт, різали не якісь там служби, а лівий непонятні люди, які хазяїн їх наняв. Була от ця утечка газу, і пройшов взрив. Мешканка однієї з сусідніх квартир знаходилась на час вибуху вдома і чула, як пролунав вибух. Разбились стекла какие-то, и очень сильный шум, потому что у меня там стоял комод под стенкой, и он полностью упал. Ну, и вот там с каких-то картинных рам стекла посыпались, там все, что разбилось, что стояло на комоде и так далее. Ну, я просто услышала весь этот шум, зашла в спальню, увидела, что там все кувырком, и стена треснула, ну, там, в трьох местах. Тут працює слідчо-оперативна служба, газова служба, також є начальник пожежно-рятувальної служби і начальник ЖЕДу. Газовики відключили оперативно весь будинок. Потім після перевірки стану комунікації в квартирі 98 продивилися, що нема витоку, і закрили стояк, щоб будинок не страждав. І наразі відновлюють газове постачання. Наразі люди, що перебували у квартирі під час вибуху, надають свідчення поліції. Севінч Салманли, Максим Трясуїн, телеканал «Київ».